Литва почала зводити мур на кордоні із Росією. Напередодні міністр внутрішніх справ країни закопав символічний стовп у районі, який межує із Калінінградською областю Федерації. Там побудують металеву огорожу заввишки майже 3 метри зі спостережним обладнанням та колючим дротом. Огорожу зводять на ділянці протяжністю 45 кілометрів. Литва вже модернізувала 109 кілометрів свого кордону. До 2020 року країна планує укріпити фортифікації на кордоні із Білоруссю. У нас є досвід Естонії, коли у 2014-му влада країни звинуватила Росію у викраденні офіцера естонської армії. Ми вирішили звести мур, щоб таких випадків надалі не було. Кордон з Росією – пріоритетний напрямок. Наш парламент надав спеціальний грант у 3 600 000 євро. Ми витратимо ці гроші на будівництво та модернізацію кордону з Федерацією.